Доброго вечора. Хайрлы акшамлар. Атерн янында бүгін информацион лейхасы буян українча фаражамыз. Українською будемо говорити в цій частині нашого ефіру. У нас гостя народна депутатка Марина Бардіна, фракція «Слуга народу», заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Доброго вечора. Тому я думаю, це до вас питання останніх днів. Реакція українська на реакцію західну на використання безпілотників. До речі, вже з'явилася реакція президента Зеленського. Коротко, якщо відео ще нема, але коротко його цитата, не наступаємо, але відповідаємо. Франція, Німеччина. Здивувала вас їхня реакція на, скажімо, стурбованість застосуванням безпілотників? Ви знаєте, тут для мене однозначно можна сказати, що я також часто висловлюю це глибоке занепокоєння, коли відбуваються обстріли української армії на сході нашої країни з позицій Російської Федерації, з позиції бойовиків, я між ними ставлю, в принципі, знак рівності. Тому ми також висловлюємо глибоке занепокоєння, що наші міжнародні партнери можуть, мені здається, активніше тиснути на Російську Федерацію, ставити умови задля досягнення миру на сході України. Тому, знову ж таки, ми не нападали, ми не ініціювали, ми не провокували, обстрілювалися наші позиції. Україна вкотре понесла втрат. Для нас найцінніше життя наших захисників і захисниць на сході України. Тому Україна може і має всі можливості гідно давати відсіч будь-яким провокаціям або агресії з боку Російської Федерації чи її бойовиків на сході України. Марино, загиблі є з української сторони, з російської і зі сторони найманців. Їх нема. Там було зруйнована ця гаубиця. Міжнародні партнери могли б отримати не тільки інформацію про використання як бойової одиниці безпілотника Байрактар, а те відео і фото, які Байрактар зафіксував, показавши цю гаубицю, яка не мала бути впритул до лінії розмежування. Якщо це країни, друзі і партнери, вони ж могли спочатку отримати інформацію з української сторони, а потім висловлювати і не висловлювати стурбованість. З цим пов'язана стурбованість є дві думки. Перша, аби де було війни, називається, щоб було тихо, спокійно і заморозити ситуацію. І заморожений конфлікт найбільше влаштовує міжнародних партнерів, особливо коли хтось іде фарватер, як Німеччина, Франція, для них історія успіху, коли конфлікту, війни нема. Другий варіант – це ситуація з шантажем енергоносіями Російської Федерації Європи, Північний потік-2, потреба в балансі енергетичному Німеччини, атомних електростанцій вже нема, а газ дуже потрібен, і треба якось налагоджувати стосунки з Росією, можливо, навіть до того, щоб змінити тло і знімати санкції. Де тут конспірологія, де тут адекватна реальність? Дійсно, ви як міжнародник, що можете з цього приводу сказати? Я не думаю, що це ситуація, яка конкретно може стосуватися безпосередньо енергетичного тиску Росії в Європі. Мені здається, що все-таки це ситуація, яка стосується України і цього міжнародного збройного конфлікту. Тому в свою чергу Франція і Німеччина висловили таке занепокоєння, що нібито ми використовуємо не ті байрактари, які мали б право використовувати, або щось таке. Хоча натомість ми неодноразово бачили, як Російська Федерація стріляла із заборонених мінськими домовленостями озброєнь. Навіть та артилерія, яка використовувалася цього разу, вона також не допускається мінськими домовленостями. Тому, знову ж таки, такий певний нейтралітет, він не є для мене сильною позицією. Але з іншого боку, ви називаєте ці заяви нейтралітетом, французькі і німецькі? Я називаю нейтралітетом відношення до Росії, виходячи з того, що, мені здається, є усі інструменти і можливості сильніше тиснути на Росію, зважаючи і на газову війну сьогодні в тому числі. Тому що те, що відбувається в Європі, те, як Газпром сьогодні відстоює свої можливості на європейському ринку і по Північному потоку-2 в тому числі, це певний такий вже абсурд. Тому мені здається, що наші партнери
Сполучені Штати Америки – це одна історія в усій цій координації. Британія – інша історія. Британія – інша історія. Але ми розуміємо, що станом на сьогодні офіційними посередниками є Німеччина і Франція. І мені здається, що вони мають більш активно все-таки приймати участь і в сьогоднішніх домовленостях про нормандський формат, і взагалі в питаннях безпеки України. Тому що коли з Росії постійно порушуються мінські домовленості, використовується зброя, заборонена домовленостями, і такі якби окремі заяви не виходять по цьому, але виходять заяви окремі, коли там Україна дає відсіч. Ну, це як мінімум дивно, а як максимум такого, мені здається, не повинно бути. Тим паче, ми вже всі з вами чули позицію і міністра закордонних справ України, який дав відповідь своїм іноземним колегам на це, що Україна не порушувала нічого, і навіть в комунікації з ОБСЄ ми там застосовували ці байрактари. До речі, у нас є цитата Дмитра Кулеби, відповідь його німцям і французам на їхню стурбованість щодо використання Україною байрактарів. По-перше, Україна нічого не порушувала. Друге, ми дотримали необхідних процедур комунікації з ОБСЄ для того, щоб застосувати право на самозахист. Третє, на місці партнерів я би був насамперед занепокоєний тим, що гаубиця, яка заборонена мінськими домовленостями, знаходилася там, де не повинна була знаходитися. Чомусь, коли гаубицю підтягують до лінії розмежування, обстрілюють наші позиції та вбивають наших солдатів, то цей факт залишається без належної оцінки. Ну і до того була заява дуже потужна посла України у Німеччині, пана Мельника. Я не знаю, чи відреагувало наше посольство у Франції вже на приєднання французів до цієї німецької стурбованості. Але тут був Андрій Ковальов, політолог, який повернувся з Іспанії. Він каже, і справді Італія дуже відчувається в Південній Європі і в центральній такі провідні країни настрої потужно проросійські. Це тиск виборців, такі в їхньому розумінні. Є багато симпатій до Росії, є скептицизм вже на рахунок України. Чи відчуваєте ви на рівні міжнародного міжпарламентського співробітництва, що є скепсис до України і що є бажання вже втома від цих економічних війн з Росією і бажання повернутися до торгівлі, до співпраці, от як з Китаєм. Є проблеми з уйгурами, є проблема там з Гонконгом, є проблема навіть загрози Тайваню, але є світова торгівля і бізнес. Я хочу сказати, зважаючи навіть на нашу там роботу нашої делегації в парламентській асамблеї Ради Європи, що дуже багато залежить від України в першу чергу. Поки ми тримаємо руку на пульсі, поки ми змушуємо світ звертати увагу на нашу війну, допоки ніхто не втомлюється і допоки інтерес в тому числі є. Тому от цього року навіть Кримська платформа, яка була проведена, і низка там подій у світі після неї, зокрема повернення там визнання за Україною скіфського золота, рішення суду в Нідерландах. Тому ряд ось цих подій каже про те, що поки ми гучно говоримо про міжнародний збройний конфлікт, про російську агресію, поки ми на всіх фронтах наших дипломатичних контролюємо це питання, воно не вщухає, і втоми тут не може бути, тому що ми ж не єдині. Є Грузія, є Молдова, які зіштовхуються з подібним досвідом, і ми навпаки сьогодні об'єднуємося в тому, щоб продовжувати привертати увагу світу до своїх проблем, до воєн, розв'язаних Російською Федерацією на наших територіях. Тощо. Тому, знову ж таки, багато залежить від нас і від того, як ми комунікуємо це в світі. Станом на сьогодні по парламентській асамблеї, наприклад, де представлена низка різних країн, в тому числі і Італія також, ми комунікуємо і є почутими колегами. В багатьох дуже рішеннях, голосуваннях Україна набирає максимальне число підтримки, максимально заручається голосами від наших інших колег. І це не стосується тільки близьких і відданих наших друзів Литви, Латвії, Естонії, наприклад, але йдемо далі географічно. Я не вважаю, що світ втомлений, можна втомлюватися, але який сенс від цього, якщо зрозуміло, що Україна не мовчатиме і буде далі наполягати на тому, що... який сенс, яка мотивація підтримувати, якщо, скажімо, війна Німеччині, Італії або Франції, вона не загрожує, їхнім кордонам нічого не загрожує. Перетину кордону з Європейським Союзом або країнами НАТО нема. Що може запропонувати
мати Молдова, Грузія або Україна, окрім своїх людських ресурсів, дешевих, давайте російські звучить, білих, але дешевих ресурсів, які краще, ніж брати з Азії і з Африки. Да? Це зрозуміліше. Скажімо, там в тій же Італії до українців дуже добре ставлення, тобто хороші працівники. Оце людський ресурс. Росія – інша справа. Член Великої Двадцятки. Скажімо, не найбільша економіка, але на рівні з іспанською економікою. Країна, яка може надати дешеві ресурси, які потрібні Європі. Яка мотивація далі підтримувати Україну? У мене тут... І тут навіть не яка в них мотивація, а яка аргументація ваша, коли вам треба в Європі переконувати депутата, уявимо, з Нідерландів або Бельгії? У мене декілька тез, тому що насправді найкраще взагалі з колегами працює аргументація, коли просто викладуєш на стіл доказову базу. От будь-що може розказувати Російська Федерація в Парламентській асамблеї Ради Європи. Будь-що можуть розказувати про російські депутати. Але коли ти викладаєш фактаж нашої там розвідки Служби безпеки України, яка є публічною, звичайно, одразу питання багато знімається. Більше того, я скажу, був такий прецедент, коли поширювали пропагандистські різні там роздаткові матеріали в асамблеї Ради Європи. І до нас прийшов колега з Нідерландів і каже: Is it about Ukraine? Це реально про Україну? І ми дивимося просто, що там, знаєте, на кшталт там ключової, дуже такої поширеної російської пропаганди якісь. Не буду зараз навіть відтворювати в ефірі, то що там було в тих роздаткових матеріалах. Але це нісенітниця повна. І ми починаємо розповідати, показувати, що ні, це працює інакше. І в людей тоді спрацьовує, напевно, щось тут не так. Напевно, все-таки Росія займається дійсно пропагандою. Далі, коли відбувається ситуація сьогодні з енергетичним ринком в світі, така з газом, коли світ реально переконується в тому, що Газпром не є ніякою там комерційною організацією, а ручною путінською компанією, яка в ручному режимі абсолютно регулює поставки газу, або там спричинює тиск з приводу «да запустіть нам Північний потік-2» або лишитися без газу. Також тут вже йде переоцінка, а чи дійсно Росія може бути там надійним партнером, або чи можна досягнути якихось домовленостей з Російською Федерацією. І тут світ, тобто Путін, мені здається, використовує це з бажанням на свою користь, але воно навпаки грає проти нього, тому що країни бачать реальну політику, яка відбувається. Далі, як Україна може бути цікавою світу? Ми сьогодні дуже багато, часто і в різних місцях говоримо про ті новації, які Україна пропонує в сфері діджиталізації. Тому що за нами реально лідерство в світі. Ніде немає такого потенціалу величезного, такої включеності в електронізацію послуг, в електронний паспорт, всю цю документацію в телефоні. Тому що майбутнє за технологіями, майбутнє за смартфонами. І вже сьогодні Україна робить те, до чого світ іще не доріс. Це перше. Друге, наприклад, ми сьогодні вперше говоримо так публічно, дуже сильно про м'яку силу, про м'яку дипломатію, яку запроваджує там наша перша леді, в тому числі і саміт, який відбувся перших леді і джентльменів України. Це теж для світу дещо нове, і це цікаво світу. Вони звертають увагу на нас і так, знаєте, за цим стоїть Україна, цікаво. Там це через дружин і чоловіків політиків впливати на тих, ні, впливати через новації, нові пропозиції на арені міжнародної дипломатії. Це справді працює, на це звертають увагу, і коли цікавляться, а хто ж це пропонує і так далі, то це дуже позитивно сприймається. Абсолютно. Це такий дуже приклад, знаєте, про дипломатичний він абсолютно, і не може бути не всім зрозумілий, але те, як міжнародники це сприймають, воно працює. Тому Україні дуже багато фішок, якими ми можемо привертати до себе увагу і не лише говорити про збройний конфлікт і російську агресію, але й пропонувати світу, а як може виглядати та ж діджиталізація або ж там яка дипломатія. А сьогодні в Римі завтра починається цей саміт G20, вже прибув з Ангелою Меркель, яка вже виконувачка обов'язки канцлерки, Отто Шольц, лідер соціал-демократів, який розглядається як вже майбутній канцлер Федеративної Німецької Республіки. Це відбувається знайомство його з ключовими гравцями світової політики: Байден, генсек ООН. Отто Шольц із соціал-демократів Німеччини – це
більше проблеми для України, бо соціал-демократи завжди були прихильні більше до співпраці з Російською Федерацією. Кінець кінцем партія дала такого лідера, як Герхард Шрёдер, газпромівського лідера в Німеччині. З іншого боку, частиною коаліції можуть і мають стати зелені, якщо ми розуміємо, а це найбільше... не можна, можливо, сказати, давайте використаємо штамп проукраїнська партія в тому сенсі, що вона найбільша противниця Північного потоку-2, і Лена Бербок найбільше виступає і публічно виступає за те, щоб де відбувалися сертифікації, застосовувався повний пакет, цей третій енергетичний пакет і можливість, якщо не тільки Газпрому, а інших гравців тоді брати участь. Ця нова коаліція німецька – це загроза, виклик, чи можна спрацювати з нею? Чи можливість, так? Да. Насправді треба дочекатися результатів, як виглядатиме вже остаточно коаліція, тому що говорити сьогодні ми можемо, звичайно, прогнозувати і дивитися, що пишуть в німецьких медіа. Але фактично ви ж, мабуть, на рівні міжпарламентському, а ті ж зелені, ті ж соціал-демократи, ви були знайомі з ними, це ж не нові сили, да? Це не «Слуга народу», яка вся нова прийшла до влади. Це політики, яких ви вже як «Слуга народу» могли знати по попередніх. Вони всі були і вільні демократи, вони всі були в політичній арені, просто вони взяли більше місць. Чи є у вас з ними контакти, чи є якісь вже розуміння, як все буде відбуватися? Більше того, представники «Зелених» приїздили до України свого часу, тому певна комунікація, вона відповідно є. І ми, як парламентарі, маємо, звичайно, більше можливостей комунікувати. Тим паче, сьогодні для України питання кліматичних змін, екологічних питань, питання енергетичної безпеки, які певним чином також стосуються клімату, вони всі для нас є актуальними. Тому мені здається, що таких от точок дотику і моментів для співпраці в нас багато. І вже сьогодні наш екологічний комітет працює по деяким напрямкам, перебираючи там досвід або пропонуючи щось своє. Тому ми маємо дочекатися, звичайно, вже фінальних рішень, спостерігаємо за цією ситуацією. Я бачу багато можливостей, де ми можемо працювати. Головне, що яким би не був уряд України, лишаються однакові вимоги до всіх. Та? Знову ж таки, про Північний потік-2 ситуація нікуди не зникає, вона буде актуальна, питання російської агресії і так далі. Тобто ми будемо виходити до будь-яких колег зі своїми ініціативами, своїми твердженнями і будемо їх мотивувати максимально бути прихильними до українського інтересу. Ваш колега Андрій Герус, який очолює енергетичний комітет парламенту, сьогодні в своєму телеграм-каналі повідомив про, він фактично назвав припинення поставок Російської Федерації вугілля до України шантажем на кшталт 2014 року. І отут, як розглядати цю ситуацію? Чи торгівля з Росією є зрадою, чи припинення торгівлі з Росією є зрадою? Як ставитися до цього? З одного боку, ми залежимо від російського вугілля в частині енергетичного балансу. З іншого боку, за ці 2 роки в енергоатомі відбувалися такі речі, коли просто потужності атомних електростанцій зменшувалися на ринку в угоду, кажуть, там, зеленій енергетики, яка досить дорога. Це складне питання на міжнародному рівні. І навіть з Риму сьогодні було коли включення, на міжнародному рівні є розуміння, що в середньостроковій перспективі зелена або відновлювальна енергетика, вона дуже дорога, не окупається, та ж Франція прибічниця збереження атомних електростанцій, чого позбулася сама Німеччина і тепер залежить в газі від Російської Федерації більшою мірою. Давайте поступово розділимо на частини. Торгівля, по-перше, Білорусь електроенергія, Росія вугілля. Яке ваше ставлення до цього? Ви знаєте, от про G20 саміт ви говорите. Одна ж із тем саміту – це кліматичні зміни. Так, це головна тема. Будуть говорити, продовжувати говорити про те, як... На 1,5 градуси зменшити температуру повітря до 50-го часу. Дивіться, ми можемо це так загально спрощувати, але по факту це величезна проблема. В тому, стані, якому сьогодні є світ, як впливають всі ці речі на екологію,
екологією. Ну і ми з вами, як люди, в першу чергу, станемо заручниками жахливої екології в світі. Да? Тому знову ж таки не можна казати, що якщо там альтернативні джерела енергії, вони дорогі, невигідні і так далі, їх не будуть розвивати і впроваджувати. Ні, їх будуть розвивати, впроваджувати, і за ними майбутнє. Тому що ви бачите, що сьогодні відбувається в світі. З газом, з вугіллям Росія починає шантажувати європейців вже навіть, та не кажучи там про сусідів на кшталт Україна чи Молдова. Тому мені здається, що навпаки на цьому саміті лідери досягнуть згоди по розвитку енергетичних джерел і енергії, і по тому, що треба їх максимально популяризувати і використовувати. Як би там дорого, некомфортно це не було, але адаптуватися до певних нових викликів і умов. Що стосується наших закупівель, звичайно, що хочеться жити в ідеальному світі і сказати, що ми там не маємо права це робити. Але певні є умови, як розвивалися країни протягом там десятків років, є певні взаємовідносини, в тому числі економічні, є певні там залежності і так далі. Хоча на сьогодні Україні достатньо вугілля, щоб забезпечити роботу електроенергії цей сезон 100%. Та і Герос про це сам говорив. Що російського вугілля не потрібно для цього? На цей сезон ми забезпечені. Тим паче Україна, ну скільки свого вугілля має. В наступному місяці видобуток ще збільшиться, зважаючи на ті обмеження, про які заявила Росія сьогодні. Побачимо, як це буде працювати з 1 листопада. Чи не є це якийсь черговий шантаж і так далі. Тому ну ми тут свідомі того, що завжди можна розраховувати на себе і точно не на сусідів, які приходять і забирають наші території. Мені здається, що ситуація сьогодні вона є контрольована і стабільна. На цей ні опалювальний, ні енергетичний сезон, так сказати, це не вплине. Тому ну ми свідомі і працюємо над цим. По газу. А як ви сказали, що шантаж відбувається не тільки України, і не стільки вже України, скільки вже Європи, і світу з газових питань. Є якісь розуміння, чи можна відповідати на ці виклики, чи можна не піддаватися цьому шантажу, і яким чином це можна робити? Можна не піддаватися, можна відповідати на ці виклики, і я думаю, що це буде перерозподіл цього споживання у світі. Тобто сьогодні вже Молдова в тих умовах, коли вона не може там закупати такі обсяги газу в Росії, як це, наприклад, було тоді, раніше, але з іншого боку вона розуміє, що громадянам треба опалення і треба весь сезон пройти без ризиків холоду для громадян. Тому, звичайно, сьогодні Молдова шукає інших союзників у світі, перепідписує договори і знаходить додаткові там джерела надходження того ж газу. Та ми розуміємо, що для України і по питанню вугілля, наприклад, оскільки в нас там може бути імпорт з тієї ж Південно-Африканської Республіки, Польщі, Казахстану, наприклад, так само і для інших країн. Тобто нам треба сьогодні сідати, дивитися карту світу і перерозподіляти ресурси між собою, не розраховуючи, мені здається, на оті всі традиційні поставки там газу, вугілля в Росії, які Росія поставляє світу. Тому що ми бачимо, що вона починає це використовувати не як там ресурс, яким може допомагати світу, отримуючи, звичайно, економічні блага за це, а як ресурс, яким вона може тиснути політично на світ. І мені здається, що це в такій кон'юнктурі міжнародних взаємовідносин просто неадекватна і неправильна політика російської влади. Але, ну, знаєте, влада теж може змінюватися. Не знаю, наскільки швидко це може відбуватися в Росії, але те, як сьогодні використовуються енергетичні спроможності Росії, ну, це банальний якийсь тероризм. Торкнувся ми теми байрактарів, то теж Андрій Кульов сказав, що зараз в команді в Генштабі у Зеленського яструби, яких він же привів, і ці яструби отак от налаштовані жорстко відповідати на російські провокації, тобто ця політика дворічної давнини стрілять, вона не зовсім діє в нинішньому Генштабі, але давайте поговоримо про кадрові речі, як доконаний факт, кажуть вже про відставку пана Тарана і про те, що буде Олексій Резніков, ймовірно, міністром оборони,
розглядали і Ірину Верещук, вашу колегу, але якщо він на міністра оборони, то вона на міністра реінтеграції. Зрозуміло, що всі ці речі неможливі без проведення через парламент, і відповідно ключова роль буде вашої фракції. Чи обговорювалися ці питання, чи що ви знаєте, чи можете ви говорити про кадрові зміни в уряді на рівні Міністерства оборони і Міністерства реінтеграції? Ці питання будуть обговорюватися на фракції в понеділок. Я хочу сказати, що міністр оборони – це, звичайно, відповідальність президента, і кого він запропонує, якого кандидата, ми, звичайно, підтримаємо. Якщо це буде Олексій Резніков, я абсолютно без вагань 100% підтримую цю людину. Мені здається, що реально міністр оборони України сьогодні повинен виглядати так, мати ті можливості в роботі, той професіоналізм, який має Резніков. Мені дуже імпонує взагалі його робота на посаді міністра з питань реінтеграції, тому абсолютно я готова підтримувати цю людину. По іншим міністрам також будуть зміни, вже тривалий час вони анонсуються в суспільстві. Я думаю, що на наступному тижні такі голосування відбудуться, а вже в понеділок ми з вами більш відверто поговоримо про кандидатів. Ну, а Ірина Верещук розглядалася на міністра оборони? Ірина Верещук, я думаю, могла би справитися з цією посадою. І от пам'ятаєте, м'яка сила, про яку я раніше говорила? Наприклад, сьогоднішня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн була міністром оборони Німеччини. Україна ще не мала прикладів міністра оборони жінок. Ми трішки тут пасемо задніх, але треба надолужувати. Тому якщо пані Ірина замінить Резнікова на посаді міністра реінтеграції, мені здається, це теж такий дуже правильний крок буде, зважаючи на те, що нам треба досягати миру на Донбасі, повертати наші території. І тут жінка може бути досить дипломатично правильно це відпрацьовувати. Тобто не наважилося все ж таки її на міністра оборони розглядати? Поки що... Я думаю, що розглядали абсолютно різних кандидатів, і це там не залежить, звичайно, від статі. Це ми зараз з вами так проговорюємо додатково. Можна сказати, що все ж таки два фіналіста на це два міністерства, да? Резніков і Верещук, інших не розглядаються зараз. Це точно ті люди, яких розглядає президент, оскільки міністр оборони і міністр закордонних справ його відповідальність абсолютно. Тому кого би президент не розглядав або не радив, ми будемо підтримувати. Президент дуже хотів зустрічі з Путіним, але все це перетворювалося дійсно на тролінг путінської сторони останнім часом. Чи влада вже відмовилася від цих ідей, чи взагалі вважаєте, що ця зустріч потрібна, доречна і що на неї могло б обговорюватися? Це взагалі така ситуація дуже цікава, тому що президент України заявляє про те, що він готовий до зустрічі з президентом Росії в абсолютно різних форматах. Чи це нормандський, чи це тет-а-тет, чи це там за посередництво Сполучених Штатів Америки. Тобто ми готові до всього, нам головне говорити про досягнення миру на сході України. Ніхто ж не сліпий у світі, і всі бачать роль Путіна в ситуації воєнній на сході України. Це змінити, ви думаєте? Дивіться, ми зараз говоримо про факт зустрічі як такий. Що в свою чергу кажуть всі можливі представники пана Путіна в Росії? Що там не на часі, є інші питання, які треба обговорювати, мир ми не будемо обговорювати і так далі. Як мінімум, це виглядає таке намагання сховатися від зустрічі з президентом України. Мені здається, що це слабка позиція. Наш президент зі свого боку готовий до зустрічі, готовий говорити. Це треба говорити, тому що питання життя людей, питання наших політв'язнів, питання цивільного населення, не лише військових. І, звичайно, що всі люди на окупованій території, вони ці 8 років просто в ситуації невизначеності живуть. І ми, коли їздили на лінію розмежування і говорили з українцями, які проживають на окупованій території, ми це все усвідомлюємо, як важко там відбувається життя. Тому президент Зеленський, звичайно, що буде робити всі можливі кроки, щоб лише виходячи з інтересів України досягнути миру на сході. А от тут у нас є на прямому зв'язку Леонід Оніговський, генеральний директор ООО «Нафтогазстройінформатика», доктор технічних наук. Якраз по питанню говорили ми про
енергетичний шантаж Росією не тільки України, а всього світу з приводу газу, і обговорювали новину припинення поставок російського вугілля до України. Чи чуєте мене, пане Леоніде? Бо я не бачу. Добрий день. Добрий вечір. Таке просте питання, чи можна взагалі обійтися без російських енергоносіїв, чи можна обійтися без російського газу, чи можна без вугілля, і чи можна не піддаватися енергетичним шантажам? Ви знаєте, це трошки риторичне питання, тому що сказати, що ось сьогодні ми вирішили, що ми можемо обійтися без всього цього, це буде занадто сміливо. Чому? Тому що цим треба було займатися достатньо довгий період часу. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про газ, то в 18-17 роках реально була можливість залучити іноземні компанії, оператори європейських газотранспортних систем для участі в консорціумі по управлінню нашої газотранспортної системи. Але так трапилося, що певні політичні сили протидіяли цьому, а уряду не вистачило сміливості все ж таки наполягти на своєму. Якщо б це було, у нас була б значно більш краща позиція, в тому числі і стосовно шантажу «Газпрому». Далі, чи є шантаж «Газпрому»? Безумовно, він є, але давайте все ж таки розкладемо все по полиці. Газова так звана цінова криза в Європі, і не тільки, до речі, в Європі, вона виникла не з вини «Газпрому». Про це, мені здається, вчора сказав і представник Сполучених Штатів Америки пан Амос Хофштейн. Але Росія дуже оперативно цим скористалася. І зараз дійсно шантажує не тільки Європейський Союз, но й Молдаву і Україну, зважаючи на те, що ресурсів газу поки що в Європі недостатньо. Хоча я повинен сказати, що кілька днів тому виконуючий обов'язки міністра енергетики Німеччини пан Альтмаєр сказав, що вони не бачать великої небезпеки в постачанні газу взимку. І що Німеччина пройде спокійно цей опалювальний період. Стосовно вугілля. Ви знаєте, це також питання трошки незвичне. А що, ми влітку не знали, що потрібно мати вугілля? От нещодавно міністр Галущенко сказав, що це не Міненерго. За це відповідають генеруючі компанії. Ну, чесно кажучи, для мене ці слова були значною мірою незвичними. Чому? Ще, якщо я не помиляюся, в серпні пан міністр підписав графік накопичення вугілля на наших станціях. Так що цей підпис? Він щось означає, чи він нічого не означає? Міністр і міністерство повинні нести повну відповідальність за безпосереднє постачання і знаходження вугілля на наших складах. Тепер відповідаю на питання, чи достатньо того, що є. Безумовно, ні. Якщо вірити першому заступнику міністра енергетики, то в нас є реальні графіки постачання вугілля на наші склади. Тобто вони законтрактовані. Це Казахстан, це, можливо, Північноафриканська Республіка, інші. Тобто ми тут можемо не зважати на заборону постачання вугілля з Росії. По його словах, 85% наших потреб вугіллю зараз же задовольняється за рахунок вітчизняних ресурсів. Тут головне інше. Ми будемо працювати взимку майже з коліс. І тут дуже важливо, як спрацює Укрзалізниця і як будуть, якщо будуть морози, як буде розвантажуватися це вугілля до складах. Це достатньо технічно серйозна проблема, тому що значно уповільнюються темпи вигрузки цього вугілля, і коли ти працюєш з коліс, то в тому буде небезпека. Повертаючись до газу. На мою думку, це моя особиста точка зору, населенню, скажімо так, не треба хвилюватися. Я не кажу про ціну цього газу для теплокомуненерго, хоча те, що зробив НАК, я це підтримую, і постачання
і для населення, і для інших цінних, але тут питання, чи вистачить коштів у місцевих громад, для бюджетних організацій, для лікарень, але це питання вирішено. Питання головне – це в промисловості. Тому що поки що реальних ресурсів, достатніх ресурсів для всіх, я кажу про Європу, Молдову, нас, ну і, до речі, і про Туреччину, достатніх обсягів газу поки що я не бачу. Пане Леоніде, чи можна для нефахового населення, як і для мене, пояснити, а що відбулося з цією ціною? Тому що, якщо я не помиляюся, перед початком пандемії або на пандемію вона була в районі взагалі десь $50, і тут 1300, 1500, я не знаю, скільки зараз вже коштує. Таке враження, що вже нема межі цим цінам. А що відбулося? Це ж в 30-50 разів, чи 300 разів, скільки там зростання. Навіть я вже рази не можу порахувати одразу тут. Що відбулося з ціною? Це таке збільшення попиту, це така мала пропозиція, це такий вибух економічний, десь відбувся, що стільки газу стало потребляти. Чому в сотні разів таке зростання? Пане Осман, у мене є 5 хвилин. Тому що є. Добре. Спочатку. Об'єктивні обставини. Перша об'єктивна обставина. В період пандемії нафтогазові компанії почали менше вкладати коштів в видобуток, в розробку родовищ і безпосередньо видобуток. Пандемія закінчилася, промисловість почала дуже швидко нарощувати обсяги, тобто споживання перевищило можливий попит. Це перша загальна об'єктивна причина. Друга об'єктивна причина, я назвав все ж таки її об'єктивною, трошки може спекулятивна, це значно вищі ціни в Азії на природний газ. І от, наприклад, ми кажемо про Сполучені Штати, чому вони не постачають газ. А все дуже просто. Видобувачі газу дають його на термінали скраплення, а потім його купують всі, хто хоче. І хто купує, трейдер, він дає газ туди, де вища ціна. І тому величезні обсяги цього газу пішли в Азію, замість того, щоб йти в Європу. Третя причина, також об'єктивна, це було певне відставання в графіку закачування газу в європейські підземні сховища. Хоча зараз там десь 70-80% підземних сховищ, крім сховищ, які експлуатує «Газпром». І цього вже достатньо нормально для сезону. Але це також зіграло на на кон'юнктурі підвищення цін. Ну і далі дуже великі. А можете спрогнозувати останнє питання до вас? Наскільки може тоді відбудеться відкат падіння в разі, якщо знову компанії почнуть вкладати гроші в видобуток, і якщо в Азії, наприклад, не знаю, через ту ж будівельну кризу в Китаї, якщо зменшиться споживання газу там, до якого рівня може відкотитися ситуація? Споживання газу в Китаї не зменшиться. Тут можна казати трошки про інше. Є ще спекулятивна така надбавка газу. Як на нафтових ринках, вона суттєвою мірою проявилася і на газовому ринку. І, до речі, це було несподіванкою для Європейської комісії. Але зараз вже ціни трошки відкотилися. Можна казати про $800 за 1000 кубів – це ф'ючерси на грудень. І на споті десь $900 за 1000 кубів. Це також багато, але я хочу, на жаль, всім сказати, що суттєвого зниження цін не буде. Газ буде, оця спекулятивна складова, вона зменшиться, але все одно потім ціна на газ поступово, повільно, але буде нарощуватися. І нам і зараз вже треба думати, що цим робити. Єдина запорука – це наш внутрішній газовидобуток. Оцим треба дуже суттєво займатися. Дуже дякую, Леонід Оніговський, доктор технічних наук.
нам розповів про ситуацію з газом і з газовим шантажем, яким скористалася Росія через попит на світових ринках. А ми перейдемо до теми, яка дотична до Криму і до нашого телеканалу. В Південному окружному військовому суді в Ростові-на-Дону сьогодні оголосили вирок у справі 3-ї башкирської групи Хізбут-Тахрир 4 жителів Криму: Сейтоміра Сейтомірова, Османа Сейтомірова, Рустема Сейтмеметова і Аммета Сулейманова засудили до 17, 14, 13 та 12 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. І оголошували лише 10 хвилин, воно вже було ухвалено. А сьогодні вранці в Сімферополі люди, які прийшли до так званого окупаційного гарнізонного суду в Сімферополі, туди привезли просто одного зі звинувачених Російською Федерацією, хоча саме рішення ухвалилося в Ростові, воно було на відеоконференції. Так от 28 людей сьогодні затримали просто під будівлею суду. Це продовження репресій. Всі суди навіть за російським законодавством є відкритими, але людей закидають їм порушення масочного режиму або взагалі звинувачують, закидають в тому, що вони проводять мітинги несанкціоновані і таким чином влаштовують адміністративні затримання і потім протоколи. Зазвичай це закінчується штрафами. Ми бачили це в день зникнення Нарімана Челяла, коли люди шукали і підійшли його під будівлю ФСБ, там затримано майже 60 людей, штрафи від 10 до 30 тисяч рублів. Отак поповнюється російський бюджет за рахунок штрафів кримських татар, і вже відреагувала на ситуацію із засудженням цих 4 кримських татар Людмила Денисова. Є її цитата: по вироку винесеному в Ростові-на-Дону. 56 років позбавлення волі на 4. Російські прокурори домоглися незаконного ув'язнення кримських татар за злочин, який вони не скоювали. Наші співгромадяни отримали тривалі терміни відбування покарання у колонії суворого режиму. Вражає нікчемність і надуманість доказів, наведених російським обвинуваченням. Усі вони зводилися до показань 2 таємних свідків ФСБ, які постійно плуталися у своїх свідченнях. Цинізм та брехня з боку Росії призвели до того, що кримські родини залишилися без годувальників, а одна з них одразу без 3. Осман Сейтоміров і Сейтомір Сейтоміров – рідні брати. Рустем Сейтмеметов – їхній дядько по материнській лінії. Це загострення, ці вироки, в принципі, очікувалося, але загострення і тиск, особливо по те, що я сказав раніше, принаймні людей, які приходили на суди, їх не затримували. Люди приходили підтримувати родини засуджених. Ми бачили завжди із Сімферополя виступи адвокатів завжди в оточенні людей, які підтримують. Це було ще за часів затримання Сенцова, Балуха. Завжди люди приходили, кримські татари активно підтримували не тільки кримських татар, а всіх українських політв'язнів. Певна згуртованість кримськотатарська існує в Криму. Про це казала і мати Балуха, і родичі Сенцова. Проте, все ж таки, кримськотатарське коло не дуже таке залякане, але тепер їх всіх затримують, їх возять всіх до судів і до адміністративних арештів. І це пов'язують з посиленням репресій після Кримської платформи. Кримська платформа роздратувала, а вони анонсували ротом Захаровою, що відповідь буде на Кримську платформу. Вона відбувається. А від Кримської платформи поки ми не бачимо. Всі кажуть, треба зачекати, бо Кримська платформа інституційно ще не оформилася. Казали, що буде якийсь міжпарламентський вимір Кримської платформи. Як взагалі ситуація розвивається? Я думаю, ви зсередини більше знаєте, тим більше ви будете дотичні до того, що будете розвивати міжпарламентську частину Кримської платформи. Чи здатна вона буде реагувати на ці виклики Російської Федерації, які посилюються на репресії? І чи все ж таки ми обмежуємося час від часу проведенням самітів? Не для кого не новина, що прав людини, як таких в Росії, мені здається, взагалі не існує, зважаючи на ті дослідження, які ми робимо в парламентській асамблеї Ради Європи. Буквально в червні була прийнята резолюція про порушення прав людини в Криму, і дуже багато зафіксованої інформації виписаної в резолюції про порушення прав кримських татар. Тому це таке абсолютне беззаконня і самодіяльність російської, як вони називають це, судової системи. Хоча це дуже далеко від судових рішень і так далі. Кримська платформа, звичайно, вона могла спровокувати
негативну реакцію Російської Федерації. Ми знаємо, як багато російські дипломати прикладали зусиль до того, щоб низка країн не взяла участь у роботі Кримської платформи. Здебільшого в Росії це не виходило, і це така, знаєте, окрема заслуга українських дипломатів, за що, звичайно, така велика їм подяка. Тому що ми, працюючи в парламенті, в тому числі від наших колег здобували цю інформацію, як Росія намагається тиснути. Не їдьте в Україну, не беріть участь в Кримській платформі. Хоча Кримська платформа – це ж не лише така, знаєте, установча зустріч, нарада за участі всіх тих 46 країн, які взяли в ній участь. Це і для парламенту була визначна подія, напередодні якої ми проголосували низку законодавчих ініціатив, що стосується Криму, кримських татар. Це і закон про корінні народи, і про скасування вільної економічної зони Крим. І сьогодні в парламенті президентом зареєстрований ще один важливий закон про в'язнів Кремля, який теж, я маю надію, в найшвидшому майбутньому буде розглянутий. Але кажуть, що не встигнете ви його до Нового року ухвалити, а він важливий в плані фінансової підтримки. Всі ці люди потребують адвокатської підтримки, є певні витрати. І там мова про пільги, про соціальний захист в'язнів і членів їх родин. Але важливо те, що якою би не була реакція Російської Федерації, не можна зупинити Україну в відстоюванні на міжнародній арені того, що Крим – це є Україна. Це апріорі здавалось би неправильним, мені здається. Тому ми будемо продовжувати роботу над Кримською платформою, як в парламентах, на різних площадках міжнародних, так і в Україні, проводячи такі саміти Кримської платформи. Продовжимо роботу над українським законодавством, тому що про те, про що ми з вами почали сьогоднішню програму. Україна повинна тримати руку на пульсі, Україна повинна про це голосно говорити і звертати увагу світу. Те, що в нас в серпні приїхало так багато іноземних гостей, багато було представлено країн, це свідчить про те, що всі ці країни, вони підтримують український Крим і наголошують, знаєте, Путіну на тому, що все-таки анексія, вона є не схожою на якісь законні дії абсолютно, і треба все-таки відступитися від окупації Криму. Пані Марино, кримсько-татарському національному руху, як кажуть його ветерани, які ще в 91-му році до розвалу Союзу збирали Курултай, з'їзд кримсько-татарського народу в Криму, і обирали перший склад, або після Кримської Народної Республіки 17-го року. Це вважається все ж таки другий спадковість від того Курултаю і державності кримських татар після розпаду Російської Федерації. І ці ветерани, їм треба пояснювати кожній владі, що такі кримські татари, що є таке прагнення до державності. І скажімо, Кравчук, починаючи з першого президента, який ухвалив оці гібридну, незрозумілу російську автономію в Криму, потім розумів вже, коли не був на посаді. Кучма вже ближче до другого терміну зробив Меджліс своїм дорадчим органом, теж на початку заграв з російськими силами. Ющенко за рахунок підтримки кримських татар отримав багато голосів в Криму, але не спромігся далі розвити навіть кучмівський рівень. Янукович на Кашому ставив одразу шантажні умови йти з опозиції. Порошенко в 16-му році заговорив про кримсько-татарську автономію, але кожен раз, коли президенти доходять до розуміння цієї кримсько-татарської автономії, прав, якихось речей, які як корінного народу потрібно фінансувати, бо просто нема, окрім України, іншої держави у цього корінного народу, не в Узбекистані, не в Туреччині, не в США, ніде це Україна. Президент змінюється, і тепер нова влада, абсолютно нові політики. Наскільки є розуміння питання, чому кримсько-татарська автономія потрібна саме до деокупації? Що це як прапор тим людям, які живуть в окупації. Знаєте, з цим гордо дивитися в очі окупантах і бачити в Україні, що вона розуміє прагнення цього народу, а цей народ, вбачаючи в своєму майбутнє в кримсько-татарській автономії, підбачить її тільки і винятково разом з Україною. Наскільки це розуміння є, чи все ж таки знову починаємо прислуховуватися
то до Куніцина, то ще до когось, які кажуть, та їх 15%, та що треба дбати і знову загравати з російським населенням і не давати і затягувати це питання автономії на безкінечний час. Я вам відверто скажу, що сама в питаннях, що стосується кримсько-татарського народу, почала розбиратися з 14-го року, хоча все своє шкільне життя просиділа майже все за партою з представницею кримсько-татарського народу, і в мене такі теплі дуже згадки про цей час. А ви не з Криму вже, да? Не з Криму. Я особисто? Ні. Я з Полтави, так. І з 14-го року я почала дійсно розбиратися в темі, і мені видавалося дивним, багато було дуже політичних заяв, дійсно, в підтримку кримсько-татарського народу, особливо ж, відповідно, після того, як відбулася анексія Криму. І мені імпонує, що сьогодні ми доходимо до реалізації різних політичних заяв і обіцянок, які давали попередники Зеленського. Те, що був з абсолютною більшістю підтримки проголосовані закони про корінний народ, для мене, як мінімум, це виглядало максимально дивно, що досі цього не було зроблено. 30 років незалежності України. Чому кримські татари до того не називалися корінним народом України? Це, мені здається, очевидний факт, який просто треба було ще раніше прописати в законодавстві українському. Та сьогодні, цього літа, це нарешті трапилося, і я тут реально, незалежно там від того, чи я в команді президента чи ні, але це велика заслуга Зеленського, що він ініціював, вніс і отримало законодавство таку підтримку. Тому що стосується автономії, це одне із питань, яке може розглядатися, але знову ж таки певна політична дискусія чи суспільна дискусія тут може бути. І ми не так давно з Севгіль Мусаєвою говорили на іншому ефірі про автономію і дивилися соціологічні опитування, тому що для українців все-таки пояснити, що таке визнання кримсько-татарського народу як корінного народу і що таке автономія – це різні речі. Тому, звичайно, перш за все треба говорити з Україною про те, що це означатиме для України, що в цьому там немає ніякої зради і так далі. Тому, звичайно, що треба розпочинати з такої інформаційної кампанії. І я думаю, що цю дискусію потрібно вести в суспільстві. Але це ж повністю залежить від... Будь-яка влада може почати цю дискусію, тому що цю дискусію не маленькі, де кримські татари можуть почати, і може почати влада. І тут вже дуже аргумент на поверхні. Крим не підконтрольний. І коли він буде підконтрольний, не зрозуміло. Ми навіть на кримській платформі чули, що процес не має військового рішення, хоча тут, як Азербайджан показав, що військові рішення іноді бувають, коли час настає, і натхнення, і є можливість політична. І з іншого боку, це пошук союзництва з тими кримськими татарами, які, незважаючи, попри 8 років окупації, не стали лояльними громадянами Російської Федерації. Вони окуклилися, вони закрилися, можливо, вони не проявляють зараз відвертих, щоб наражатися на репресії, проукраїнських поглядів, але те, що вони не показують про російські погляди, не беруть участі, фактично бойкотують вибори, це союзництво. І це союзництво можна пояснити людям, як приклади успішних автономій в Тіролі чи в Скандинавії з корінними народами. Можна замислюватися, загострювати на негативних прикладах і згадувати Каталонію в Іспанії, а можна показувати вдалі приклади, як припинення тероризму в країні Басків, де це зараз одна з найрозвинутіших територій Іспанії, найбагатших. Тому тут від влади залежить, і на вашу думку, хто має почати? І ви багато компліментів зробили Зеленському. Чи Зеленський має почати це пояснення українському народу, що таке кримсько-татарська автономія? Знову я хочу наголосити на тому, що те, що тільки зараз, через 30 років від нашої незалежності, було прийнято це рішення, мені, звичайно, що не хочеться, щоб там затягувалося питання по автономії, щоб воно почало якось
обговорюватися і бути більш публічним, аніж питання, яке там ініціюють представники кримськотатарського народу. Абсолютно. Тому я думаю, що, по-перше, це має така бути внутрішньокомандна робота, і не тільки на рівні президента, але і виконавчої влади в тому числі. І вже з якимось підготовленим рішенням тоді варто виходити публічно і приймати ці рішення. Да? Чи ми комунікуємо інформаційно, чи ми пояснюємо нашим громадянам, що це означає, і як швидко Україна готова перейти до таких рішень. Дякую. Це Марина Барділян, депутатка від партії «Слуга народу» і заступниця голови комітету з міжнародного співробітництва та міжпарламентського співробітництва. Далі новини за МАН і повернемося за 15 хвилин в цю студію. Дякую вам за участь в програмі.